Париж, Москва. Заявление советского правительства. Сегодня 22 июня, 4 часа утра. Без объявления войны германские войска напали на нашу страну. У приміщенні Центральної бібліотеки бердичівляни згадували трагічну дату в історії України та усіх народів колишнього Радянського Союзу. 68 років тому німецькі літаки скинули бомби на міста та села країни. Почалася Велика Вітчизняна війна. Однією з перших відчула на собі жах вибухів та людських смертей Житомирщина. Вже 7 липня 41-го року ворожі війська оволоділи Бердичевом. Новий порядок, встановлений нацистами у місті, призвів до багатотисячних жертв його мешканців. Лише за 2 вересневих дні у Бердичеві стратили понад 18 тисяч чоловік. Місто перед війною кількість жителів була більше 66 тисяч. По завершенню війни 18 тисяч. За роки війни було винищено 38 536 бердичівлян. 4623 бердичівлянина загинули у боротьбі із ворогом. Прізвища бердичівлян знаходяться закарбовані на монументах, на пам'ятниках, які розкидані по всій країні, по Європі, а десь і не записані, десь вони в тій сумній статистиці, де просто написані цифри. Сьогодні існують десятки письмових свідчень очевидців трагічних подій 41-44 років, що відбувалися у Бердичеві. У своїх спогадах ті, кому пощастило вижити у смертельній м'ясорубці, згадують, місто перетворилося на центр масового терору. Один із таких листів зачитав голова Бердичівської міської ради ветеранів війни Сергій Железняк. Я залишився живим, бо чудом зумів рятуватися аж тричі із рук поліцаїв і гестапівців. Але завдячуючи місцевим селянам, які, ризикуючи власним життям, рятували і переховували мене, я тепер маю можливість про все розповісти. Це благородні люди, справжні праведники миру. На Україні пам'ятають не тільки загиблих під час війни солдат та офіцерів. Список імен мирних громадян, розстріляних, повішаних, спалених живцем, замучених у концтаборах, померлих на роботах у Німеччині, зниклих безвісти, зібрано у книзі скорботи. Вона стала складовою іншого сумного реєстру – книги пам'яті України. Бердичівлянам презентували першу частину 3-го тому книги скорботи. У ній автори намагалися скласти повний список мирних мешканців Житомирської області, яких відправили на той світ фашисти. Зі слів одного з упорядників, учасника Великої Вітчизняної війни Кирила Семенова, книга створена на основі спогадів родичів загиблих та їхніх заяв. Із даної книги пам'яті було строго документовано. Основанням, як я вже говорив, було включення в цю книгу документ, отриманий з архіву, або извещення, яке отримали родственники на того чи іного погибшого або пропавшого безвісти. Издание строго документировано, 12 томов. Спасибо и руководству, уже новому руководству и правительству Украины, которая нашла нужным продолжить выпуск этих памяти. Солдат-то мы вспомнили, назвали по имен, но погибли, как тут уже отмечалось, много мирных жителей. Завершилося відзначення Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв Великої Вітчизняної війни покладанням квітів до вічного вогню. У ньому взяв участь бердичівський міський голова Василь Мазур.